Олександр Капуста – нині волонтер, чемпіон України з жиму лежачи та вчитель біології. На початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся до рідної Баштанщини, щоб захистити свій дім. Ми домовилися з братом рідним, що якось почнемо, напевно, цей момент разом, він старший. І жінці сказав, щоб вона виїжджала до мами додому, там в сторону Одеси, а сам з ним поїхав на Баштанщину, у Баштанку саме місто. Величезні затори, величезні колони автомобілів і вже розбита наша військова техніка їхала з Херсонщини. Це на кільці ми зустрічали колони, які вже повертались звідти. Чоловік не брав участі у бойових діях, втім, каже, у його обов'язки входило інформування підрозділів про рух ворожих груп чи транспорту. Рушницю у брата взяв і їздили з рушницями. Знаєте, це таке, це, напевно, для якоїсь самовпевненості, але ми ж розуміємо, що це таке, аби рахували, що є. Відчуття впевненості якесь було. Не знаю чому, але впевненість у хлопцях в Збройних силах була. Впевненість в них була. І, в принципі, ми також готові були їм допомагати. Чоловік пригадує, перший свій збір відкрив для 123-ї окремої бригади територіальної оборони. Тоді він придбав «Мавік». Я спробував на свій страх і ризик першу банку відкрити, збір такий. Завдяки людям, люди тоді були просто неймовірні. Тут просто пост один і все, і гроші збиралися. Я вважаю, що мені здається, це перший 123-й бригаді «Мавік», який з'явився. І хлопці досить довго ним літали і багато інформації збирали. Олександр розповідає, відтоді почав займатися волонтерством, поєднуючи це також з роботою в школі та тренуваннями. Робота з дітьми – це круто. Я реально кайфую від роботи з дітьми. На жаль, так, що довгий період ми працюємо з дітьми тільки онлайн, робота, то дуже шкода. Тому що саме найцікавіше – це з ними постійно знаходитись, постійно працювати, розвиватись, іти нога в ногу. Оце реально класно. 13 жовтня Олександр став чемпіоном України з жиму лежачи. Каже, до змагань готувався близько року. Попри це, займається спортом вже понад 9 років. До тренувань заохочує і своїх учнів. За цей період, я вважаю, що дуже великих результатів я досяг. Тому що я зміг виконати норматив серед аматорів майстра спорту міжнародного класу. Це на перших змаганнях своїх. А от другі змагання – це вже чемпіонат України. Вчора буквально перемога при вазі 73 кілограми. Я зміг подолати штангу 160, але з непоганим запасом. Олександр каже, для того, щоб не вигоріти та встигати допомагати армії, навчати дітей та досягати власних успіхів, важливо ставити собі ціль та йти до неї. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.